Мешканці району вулиці Юності, напевно, вже й забули, коли тут востаннє подавалась вода. Дану споруду вони сприймають швидше як звичайну альтанку, аніж місцем, де можна цю воду набрати. Бювет на масиві «Дружба» збудували у 2002 році. Як вказується на пам'ятній дошці, на честь 11-ї річниці Незалежності України. Спорудили його поблизу колонки-качалки, яка через суви ґрунту перестала працювати. Однак люди раділи недовго. Вода з бювету мала неприємний присмак. Та й санепідеміологи рекомендували не вживати її. Згодом воду взагалі перекрили. І тільки зараз «Тернопільводоканал» узявся за ремонт об'єкту. Все пофарбували, а у систему водопостачання вмонтували фільтр, чого раніше ніколи не було. Я думаю, що не просто до кінця року, я думаю, що в найближчий час, десь найближчі 2 тижні, ми запустимо його в роботу і на безоплатній основі люди зможуть отримати ту воду, яку на сьогоднішній день часто купують на розливі з машин чи ті автомати, які поставили по місту. Я думаю, що якість води, яка буде йти з бювету, вона буде нічим не гіршою, ніж та вода, яку вони купують.